Вітаю вас у студії медіа холдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Страшна трагедія внаслідок влучання ворожої ракети у житловий будинок забрала безліч життів і забрала помешкання у людей. Страшний біль переживають дніпряни і мешканці усієї України. Сьогодні до нашої студії ми запросили волонтерку та військовослужбовицю Анну Павлову, яка якраз з місця події вже була неодноразово там і розбирали завали, і слідкувала за усім, що відбувається. Тож, Аню, ми раді вас бачити сьогодні в нашій студії. Скажіть, будь ласка, на сьогодні, на зараз, яка ситуація та що ви можете сказати? От ви якраз з того місця подій, і ви можете все нам зараз розповісти, будь ласка. Доброго дня. Ну, на жаль, сьогодні я не була на місці трагедії. Знаю, що закінчили розбір розвалів. На жаль, 44 людини загинувших, дуже багато постраждалих. Ну, взагалі, я більш займаюся військовими, тобто там на місці трагедії зараз знаходяться наші співробітники нашого координаційного штабу. Там є вагончик, в якому надається психологічна підтримка, там, де працюють наші волонтери, які збирають інформацію по постраждалим. Ну, тобто, щоб надалі більш влучно давати допомогу людям, зрозуміти, що кому потрібно, і ну, дають консультації на кшталт того, які потрібні документи, щоб отримати допомогу від міста. Аню, взагалі ось така ситуація у Дніпрі страшна, просто немає слів. І ми всі це пережили вже багато чого, але от надалі, от як ви думаєте, порятунку ми можемо взагалі не розраховувати ні на що. Тобто ми не знаємо, що буде сьогодні, що буде завтра, як взагалі буде складатися ситуація, але ми об'єдналися, згуртувалися, і ми бачимо, скільки людей готові зараз прийти на допомогу один одному, скільки людей готові надати усе необхідне і яка організація. Тобто на сьогодні ми можемо говорити про те, що дуже серйозно була поставлена ось саме ця така допомога, тобто ми бачимо, як люди змогли знайти правильні рішення і зробити усе можливе з того, що сталося. Ну, в нас взагалі дивовижні люди, і як 8 років тому, так 24 лютого, так і зараз. Ну, я не перестаю дивуватися тому, як всі можуть згуртуватися, допомагати, як ніхто не залишається осторонь. І ну, це дуже важливо, бо нам справді ну, нема на кого розраховувати, крім самих себе. Так, ми бачимо, що світова спільнота справді реагує, розуміє ситуацію, але, на жаль, таких кроків, які могли би зупинити те, що зараз відбувається, немає. Тобто, з боку усього світу ми не бачимо конкретних дій, які могли би повністю зупинити те, що зараз відбувається з Україною. Ну, на жаль, так. І це наша війна, і тільки ми можемо в ній перемогти. Аню, от військовослужбовці, так, ви в якийсь момент стали військовослужбовицею. Ви до цього готувалися, чи це вже був поклик, з яким ви йшли і вже розуміли, що так і буде? Ви будете військовослужбовицею? Ну, насправді, це так трошки випадково вийшло. В мене є справа, ну, цивільна, в мене є робота, якою я займаюсь. Ну, ви ж розумієте, що коли там в даному випадку 24-го це все почалося, то ти залишаєш всі свої справи і займаєшся тільки цією направленістю. Ну і я наразі є діловодом відділу логістики, тобто я займаюся ну, фактично тим же самим, що роблю в волонтерстві, але ну, я вважаю, що волонтерство – це ті речі, які повинні бути безоплатними. Це моя принципова позиція. І, ну, на жаль, ми всі люди, нам треба за щось жити. І, ну, в даному випадку, там, частину своєї зарплати я
маю можливість тратити на допомогу хлопцям, на ті речі, які я там вважаю за потрібними купувати. Ну і, скажімо так, більше уваги приділяти цьому. Тобто, тому це стало, ну, наразі це стало трошки професією. А професійно ставитись до такої військової справи, мабуть, треба вчитися. Ось у нас багато людей зараз вчилися по ходу, як то кажуть. Тобто, не маючи особистої освіти, так, якоїсь такої освіти, яка повинна була би бути, там, яку здобувають декількома роками, вони швидко, в швидких темпах отримували знання і зараз керуються ними. І вже багато, ми знаємо, є таких переможних таких моментів, які зазначають і фахівці з інших країн. Тобто наші солдати змогли зробити над собою, зробити такий великий крок, так, і вони багато чого вже вміють робити. З приводу цього, от я хотіла спитати з приводу професійної армії, з приводу того, що зараз ви бачите. Чи можна сказати, що справді українська армія має зараз усе, от ви своєї точки зору, так, з логістикою також можете це пов'язати? Так, я можу сказати, що, ну, на жаль, як во всіх інших професіях, так і тут, мабуть, тільки досвід дає ті знання і, ну, той результат, який ми маємо. І насправді хлопці, проходячи через весь цей жах, який наразі є, вони, ну, мають той досвід, який не мають багато інших країн. Безумовно, є курси, є вища освіта, і, ну, коли це є, це, ну, дуже гарно, і там офіцерами і вони народжуються, і ми становяться. Але, ну, насправді досвід наших 8 років війни, він, ну, теж не проходить мимо. Так, повз не проходить, і ми бачимо, скільки вояків зараз використовують якраз те, що набули оці протягом 8, тобто з 14-го і от до сьогодні. І вже багато хто йшов добровольцем спочатку з 14-го, вони вже потім професійно вже мають вони такі зараз можливості. І та і не йшли додому, а дехто і залишався на військовій службі. Тобто після того, як були добровольцями. Ми знаємо теж дуже багато таких випадків, коли хлопці так робили. Дівчата, як дівчатам зараз служаться, і чи вони поряд з чоловіками виконують свої обов'язки військові, чи все ж їх намагаються поставити на інші завдання, виконувати щось те, що може жінка зробити краще, ніж чоловік? Ну, як сказати, випадки бувають різні. Звісно, я не можу казати там з всіх і так далі. Ну, в нашому підрозділі, безумовно, ми всі знаходимося там поряд і таке інше, але, ну, чоловіки є чоловіки, і вони в силу там свого характеру, в силу того, що вони просто сильніші, вони стараються якось так, ну, щоб ми були більш в безпеці, більш в якійсь захищають таких, і жінок так, на війні, так, захищають таких більш умовах життя там, ну, що, щоб нам тепліше, було тепліше, трошки якось так комфортніше. Ну, зрозуміло. Ну, і я можу сказати, що в нас дійсно різні зовсім погляди на багато речей, і, ну, прислуховуються, і як ми слухаємо їх, так вони прислуховуються до нас. Ну, і маємо якісь спільні результати. Я вважаю, що це дуже гарно. Тобто нема такого, що, ага, прийшла жінка, треба, щоб посуд помила. Ні, немає. Ні, ну, тобто я маю на увазі, що от чула я від декількох жінок, що ось вона каже, я ж приїхала сюди, прийшла воювати, а ви думаєте, що я жінка. Ну, ні, тобто, в нашому підрозділі такого немає. Так, ну, тобто тут можуть бути рівними обов'язки, але все ж зважаючи на... обов'язки, але, ну, є речі, які, звісно, чоловіки стараються так, щоб, ну... З приводу, ось повернемось до трагедії, так, суботні, яка зараз Дніпро ще довго буде оговтуватись від того, що сталося. Люди несуть ковдри, несуть їжу, несуть усе, що вони можуть. Я хотіла запитати вас, Аню,
чи є якісь особливі зараз потреби, чи може не потрібно багато чого нести. Може, треба спочатку спитати, що треба, бо є й пункти, є усе, що необхідне, а люди все одно хочуть чимось допомогти. Ну, наразі, наскільки я знаю, то ситуація зараз така, що ну, ми не просто так питаємось зібрати базу і зрозуміти, кому що потрібно, бо дуже багато вже речей, дуже багато, і це все розбирається, складається, перебирається, дуже багато ну, якихось речей, які там потрібні будуть в житло. Є база, де люди надають житло. І ну, наразі просто потрібно зрозуміти, кому що потрібно, і ну, це розподілити. Ну, звісно, є фонди, які збирають гроші, бо люди залишилися зовсім без квартир, без місць, де вони можуть жити, без ну, потрібні гроші на лікування і то, що ну, наразі зараз закривають, ну, ви ж розумієте, що потім будуть психологічні моменти, будуть ну, дуже багато різних моментів. Ну, і, тобто ця база робиться для того, щоб це не було якось так спонтанно, щоб ми могли ну, подивитися, урахувати всіх, скажімо так, так звичайно. Бо є люди, які там мають доступ до соцмереж, а є люди, які ну, дуже похилого віку, є люди, які наразі там втратили всю родину і знаходяться там, один із членів родини знаходиться в лікарні. Ну, і зрозуміло, що ті, хто мають доступ до мережі, про це пишуть, про це говорять. Ну, а хотілося б, щоб ну, охопити усіх, охопити усіх, щоб це не ну ніхто не залишився без допомоги. Ви волонтерка ще з 14-го року, про вас знають і вам дуже довіряють, Аню. Про ту вашу роботу говорять, що ви бралися за великі такі от результати і у вас виходило. Волонтерська робота для вас, вона початком була в 14-му році, чи ви ще до того намагалися допомагати людям? Знаєте, вона була ну, з військовослужбовими точно початком. Ну, взагалі, мені здається, що люди, які займаються волонтерством, в них це є якось ну, рисою характеру. Якоюсь. Потреба така, так. Життєва. Ну, не можу сказати, що це потреба, а це, ну, мабуть, якийсь там поклик внутрішній. І, ну, а ось так ось волонтерством, ну, особливо в цьому напрямку, то, ну, що 14-го року. Ви ж зараз, так? Це так, продовжуєте так, це так, робити. Так. І з чим зараз ви зіштовхуєтесь, і що би вам хотілося, які рекомендації дати людям? Бо думають, от що треба, так? І багато хто допомагає і не знає, чи дійде це до адресної допомоги, чи це просто, от, наприклад, є там, ви можете просто перекинути якісь гроші, так, але ви точно не знаєте, чи хтось отримає потім те, що ви вже передали. Ну, я для себе з 14-го, то тобто 24 лютого я прийняла для себе позицію, що, ну, що я буду максимально, мінімально старатися збирати іменно гроші, бо ну, є потреби, і мені проще, мені легше, коли я кажу там, людині або групі людей, що там потрібно то-то, то-то, то-то. Ти потім звітуєш або актами, або там, фотозвітом, ну, і це все прозоро, і, ну, якби... Ну, тобто попросили, отримали, так? Так, немає так, ніяких да. там... Тобто, ну, скільки... мені не потрібні кошти, мені потрібні речі, які, звісно, потрібні. Якщо це щось якщо таке... це автомобіль великий, наприклад, в зразу... мене, ну, наразі є донати, є люди, які вже не один, не одну автівку купили, люди, які це роблять... Ну, там, раз на два тижні точно. Ну, просто прозорий повинен бути графік того, як це все надходить. Тобто є реч, є акт, є документи, і, ну, воно, звісно, повинно доходити, і тоді і тобі довіряють, і хлопці це отримають, і, ну, немає ніяких питань. Так, ну, тобто, якщо, ну... Зрозуміло, що є речі, на які... так, приходиться збирати кошти.
бо ну, є якісь проєкти, які от ми наразі зіштовхнулися з тим, що нам потрібно дуже багато техніки ремонтувати. І, на жаль, наша страна, наше місто, ну, виділяють ВСУ, виділяють дуже замало коштів на це, а ну, там, де вона їздить, це ну, пріоритет, звичайно, пріоритет, треба, щоб техніка працювала, звичайно. Хоча б техніка, яка евакуації, ну, ну і взагалі вся техніка, бо ну, це життя. І ну, от зараз думаємо, як відкрити якийсь такий проєкт, збор коштів, бо ну, на бригаду ми отримали там щось порядка, якщо мені... Ну, можу трошки там, в цифрах плутатись. Ну, щось порядка, може, 500 тисяч на фактично 6 батальйонів, 5 батальйонів та управління, ну, 100 тисяч на ремонт техніки – це ну, нічого. Угу. Нічого. Але ми знаємо багато волонтерів, які, маючи свою власну станцію технічного обслуговування, беруть військові машини і ремонтують. І ми знаємо, таких дуже багато є хлопців, які в нашому місті і за містом, тобто стараються, і навіть ті, які я бачила, зовсім привозили вже машини розбиті повністю, то вони з них робили нормальні боєздатні автомобілі. Так, це все є, але в нас не стоїть питання тих, хто відремонтує. В нас стоїть питання резини, угу, запчастин. Тобто відремонтувати ми можемо самі. В нас є в кожному підрозділі є хлопці, які займаються цим, вони розуміються на цьому, вони дуже гарно і швидко це роблять, і не повинно, ну, не потрібно автівки гнати туди-сюди, угу, займатися всім цим. Ну, але нема запчастин, нема акумуляторів, нема резини, нема, ну, і так далі, а це все потрібно. Звичайно. Забрати. Ань, ну, ви можете зараз щось звернутися до людей, так, до мешканців нашого міста, щоб можна було, наприклад, зрозуміти, що надавати, так, яку допомогу, кому допомагати, а що краще не робити. Будь ласка. Ну, я вважаю, що потрібно робити або з дійсно фондами великими, бо ну, взагалі більш-менш там прозора якась історія з цим всім. Там іде робота, закупівля, вона йде прозора, вона йде видача по актах і так далі. Або, ну, якщо ви допомагаєте конкретній якійсь людині, яку ви дуже гарно знаєте. Ну, дуже гарно, якщо ви спілкуєтесь з командирами підрозділів, тоді не буває таких моментів, коли ви передаєте це все, закріплюючи це якимись бумагами, тоді немає потім питань, що там хтось попав до шпиталю, потім ушов, і там це моя автівка, я її заберу з собою, бо мені її uh-huh купили волонтери. Ні. Все, що, ну, на мій погляд, покупається для армії, воно повинно залишати в підрозділі і оставатися там, незалежно від того, з якого боку воно туди прийшло. Аня, ну, дуже дякуємо вам, що прийшли сьогодні до нашої студії, змогли багато чого розповісти нам, такого корисного, що потрібно, так, бо багато людей зараз, може, ще не до кінця розуміють і знають, так, а ви в цій справі давно, постійно, і бажаємо вам міцного здоров'я, дякую, витримки, витривалості, і щоб справді йти вперед, не зупиняючись, аж до самої перемоги. Дякую. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.